Через значний ріст кількості інфікованих на COVID-19 впродовж останніх тижнів лікарі б'ють на сполох. Закарпаття увійшло у список з найвищими показниками кількості хворих. Перевищені пороги в трьох громадах нашого регіону. Це Врахівський район на 46%, Виноградівський і Великоберезнянський район на 13%. В принципі, там зараз у нас спостерігається така також інтенсивна циркуляція COVID-19, тобто все ж таки населення надалі продовжує там на тих регіонах хворіти. Вікторія Тимчик каже, через стрімке поширення недуги велика кількість шкіл області перейшла на дистанційне навчання. Органами місцевої влади і самоврядування приймаються локальні рішення про переведення на дистанційне навчання тих чи інших навчальних закладів, де ми бачимо погіршення ситуації, особливо на тих територіях, де зараз фіксуємо поширення інфекції. Тобто наразі станом на сьогоднішній ранок на дистанційне навчання переведено 119 закладів, зокрема в Рахівській громаді 34, у Віршавській 29, у Берегівській 25, у Перчинській 17, у Березному 10, в місті Ужгород 2. Чимале навантаження на лікарні змусило медиків додатково збільшити кількість ковід-ліжок до 200. Також, як йшлося на брифінгу, медустанови області забезпечені киснем на 74%. Інтенсивність поступлень або кількість поступлень щодня зростає, і кількість виписаних на 60-70% менша, ніж та, що потребує стаціонарного лікування. Ми маємо зараз щотижня якісь, скажімо, антирекорди або по кількості виявлення, або по кількості летальних випадків, або по кількості завантаження реанімації ті, які потребують інтенсивного лікування. Тобто на сьогодні ми маємо із 2113 ліжок, майже 62% завантаженість по цих закладах, які виділені для лікування. На брифінгу і про продовження в Україні адаптивного карантину. З 24 лютого діятимуть 4 рівні епідемічної небезпеки, за якими встановлюватимуться ті чи інші обмежувальні заходи. Знову Україна ділиться на 4 зони – зелена, жовта, помаранчева і червона. З 24 лютого помаранчева зона наша, Закарпатська область, але десь прогнозовано, що з таким ростом захворюваності, навантаження ліжок, збільшення кількості тестувань, збільшення кількості виявлених, є всі, скажімо так, шанси перейти Закарпатську область на червоний рівень. Наразі на Закарпатті діє помаранчевий рівень епідемічної небезпеки, який свідчить про ускладнення епідемічної ситуації. Він не передбачає встановлення додаткових обмежень на державному рівні, але сигналізує про небезпеку наближення до червоного рівня.